Фатальна трагедія трапилася на Хущині у Нижньобистрівському монастирі більше тижня тому. Нагадаємо, тоді серед ночі зайнялася будівля, внаслідок чого згоріла людина, а ще одну із численними опіками доставили до лікарні. Там були два попи, одним словом. Ну, один добре в такому стані. В нього почали майже горіти ноги, розказували мені на роботі, і його, як кажуть, взяли і в Ужгород відвезли вночі ще. Першими на пожежу відреагували місцеві відчайдухи. Далі все у свої руки взяли професіонали-рятувальники. Однак врятувати обох монахів не вдалося. Нещадний вогонь забрав життя одного. Інший вижив, однак про його стан наразі мало що відомо. Власне, в цій пожежі оцей Бориса вдалося врятувати місцевим жителям. А як ви знаєте, в цій трагічній пожежі загинув отець Ільян. Отець Борис зараз знаходиться на лікуванні. Його стан, напевно, фізичний за короткий період часу покращиться, а ще треба багато буде працювати над тим, щоб заспокоїти своє серце з огляду на вище згадану трагедію. Власне, про загорання пожежну частину повідомили минулої середи близько опівночі. Цілу ніч проти четверга вогнеборці гасили палаючий будинок. Повністю локалізувати загоряння вдалося лише зранку. Треба догасити. Як було локалізовано, треба догасити. За повідомленнями рятувальників, площа пожежі склала понад 100 квадратних метрів, а осередок її знаходився на мансарді. Причина, кажуть місцеві, замикання електропроводки. Обов'язково треба відбивати штукатурку і гасити зсередину його. Повністю всі стіни. Ну вже по ходу горіння загорілося всередині. Бачите, тут був гіпсокартон, а всередині дерево. Воно там і горіло. Полум'я знищило не лише дах і кімнати верхнього поверху. Воно перетворило на попіл практично все приміщення будівлі зсередини. Звістка про трагічну подію облетіла край. Сумом згадує про це і голова села. Вночі, тоді, коли почався пожар, мені теж зателефонували, що згоріла будівля бувшого дитячого садка, де були два святі отці. Духовна спільнота не може оговтатися досі від втрати, як і всі ті, хто особисто знав загиблого. Дуже хороша людина, знав його особисто. Пару разів приходив до мене на прийом, цікавився церкву, яка позаду нас є. Людина молода, освічена, спілкування було з нас нормальне. Отець Юліан Юськів, капелан Римо-католицької парафії святих Анни та Йоакима та настоятель греко-католицької каплиці Пресвятої Євхаристії, понад 10 років служив на Хущині. Це надзвичайно приголомшлива і несподівана подія, яку до сих пір ще до кінця не осмислили ми, хто його втратив. Отець Юліан з 2007 року, здається, отримав декрет призначення до хуста. І в тому ж році, не декілька місяцями пізніше, він був призначений помічником, тобто парафіальним вікарієм, священником-сотрудником. Ми відразу знайшли з ним спільну мову, попри те, що я дієцезіальний священник, він монах, францисканець. Але це була дуже комунікабельна людина, дуже ревний священник. Отець Юліан був не тільки для нас таким співбратом у священстві, де він обслуговував вірників тут на парафії Пресвятої Євхаристії, де має бути майбутній величезний францисканський осередок, монастир, де він, власне, був співзасновником цієї парафії і також він служив для вірників у Нижньому Бистрому, власне, де проживав у монастирі, де сталася трагедія. І крім того, отець Юліан, наскільки був такою великою людиною, в прямому розумінні того слова, настільки мав і велике серце. Отець Олександр, який найдовше з ним співслужив, каже, служіння отця Юліана на теренах Мукачівської римсько-католицької і греко-католицької єпархії хоч було коротке, однак насичене та плідне, за що щира подяка Богу, його батькам, родині Юськів і спільноті чину братів менших. Також відзначив достойне служіння монаха за життя земного і так само переконаний, що отець Юліан продовжить його і за життя небесного. Я сподіваюся, що наш небесний Газда всемутній Бог оцінить цю ревну службу служіння цього пастиря і допустить його
до Небесного Дому. Дуже багато вірників, і римокатоликів, і греко-католиків, і угорськомовних, і українськомовних, і не тільки вірників, адже з ним товаришували, і він міг знайти спільну мову і з людьми не особливо воцерковленими. Що найцікавіше, нещасне полум'я, іконостасу та Євангелія майже не торкнулося. Вони вціліли. Це диво, і ми можемо розуміти, що святі речі навіть не горять у вогні. Іконостас залишився і не згорів, так якби Божа сила його оберігала. Можна побачити дві намісні ікони Ісуса Христа, Вчителя і Пресвятої Богородиці Одігітрії. І також, як мені говорили отці, які прийшли переді мною, що їм вдалося забрати Євангеліє, яке залишилося неушкодженим, маю на увазі неушкоджене вогнем. Коли я прийшов близько пів-дев'ятої години, вогнеборці ще боролися з вогнем. Власне, вогонь поширився на цілу будівлю, і також я на свої очі бачив, що горіла вся каплиця. Тому пізніше, коли побачив те, що залишилося, я також був з цього здивований.